Парус Девелопмент презентує житловий квартал Парус Смарт на Троскавецькій з актуальною пропозицією смарт-квартири та іншими видами планувань. Бронюємо другий будинок. Вітаю, це Західнет новини. Підбиваємо підсумки подій четверга 22 березня. І спочатку коротко про головне. Спочатку сперечались, але домовились. На вимогу націоналістів міськрада таки погодила червоно-чорний прапор у святкові дні. За відповідну ухвалу проголосувало 59 депутатів мерії. У Львові заочно судять бойовика. Проти України воює мешканець Жовківщини. Село Мервичі, в якому проживав бойовик, знаходиться лише в двох десятках кілометрів їзди від Львова. Перехід на літній час весни не принесе. Морози і навіть сніг синоптики обіцяють ще й на початку квітня. Теплий одяг ховати до шафи ще зарано. Метеорологи не прогнозують наразі стрімкого підвищення температури. Компроміс щодо червоно-чорного прапора. Депутати міської ради проголосували за ухвалу, яка зобов'язує вивішувати цей стяг поряд із синьо-жовтим 9 разів на рік. Тобто у дні, які стосуються національно-визвольної боротьби та вшанування борців за незалежність України. Аби пришвидшити прийняття цього рішення, націоналісти навіть влаштували під стінами ратуші пікет. До міської ради понад сотня представників націоналістичних організацій, партії «Свобода» та їхніх прихильників зійшлися ще за годину до сесії. Мирним мітингом пікетувальники вимагали, щоб депутати ухвалили документ, який зобов'яже вивішувати червоно-чорний прапор під час визначених дат національно-визвольної боротьби. На минулій сесії забракло 3 голосів, так, і уявіть собі, у Львові провалили голосування по вивішенню червоно-чорного прапора. Сьогодні ми вийшли для того, щоб, скажімо, пікетувати міську раду і добитись того, щоб червоно-чорний прапор майорів на державних будівлях під час свят. Серед тих, хто прийшов пікетувати стіни ратуші, і ті, хто пам'ятає революційні події. Кожний день, щоб молоде покоління пам'ятало, як ми боролися за Україну, а ще раз в рік наших героїв Степана Деру, Шухевича, забути. У сесійній залі питання про використання червоно-чорного прапора виносять на голосування першим. Також вам має велику увагу до прапору нашої визвольної боротьби. Я взагалі вважаю, що в нас сьогодні день єдності, коли ми всі за одне, і ніхто ніколи не має права нас з вами посварити. За ухвалу, авторами якої є всі голови фракції, проголосували 59 депутатів. Відтак червоно-чорний прапор перед будівлею міської ради та райадміністрації вивішуватимуть 9 разів на рік. Четверта неділя травня – свято героїв, 14 червня – день народження Євгена Коновальця, 30 червня – проголошення акту відновлення української держави, 30 липня – створення УВО, 14 жовтня – це день захисника вітчизни і відповідних покровів. Найближча дата, коли у місті майорітимуть червоно-чорні прапори – 21 травня. Тоді Україна буде вшановувати жертв політичних репресій. Юлія Дев, Роман Миленький, Західнет новини. Поміняли назви. Вулицю Карбишева у Львові міські депутати перейменували на Віденську. Натомість площа біля Генерального консульства Польщі тепер носитиме ім'я польського дисидента Яцика Куруня. Площу біля польського консуляту для найменування на честь Куруня обрали львів'яни. На сайті львівської мерії для цього проводили опитування. Щоб вшанувати польського діяча та почесного громадянина Львова, до міської ради зверталася ініціативна група. У Львові це викликало жваве обговорення. Під час сесії у четвер за перейменування проголосували 39 обранців. У Львові заочно судять бойовика із Жовківщини, який воював проти української армії. Ще у 2014 році, перебуваючи під домашнім арештом, за звинуваченням у крадіжці Борис Харченко втік на схід та вступив до лав терористів. На Львівщині досі проживають батьки сепаратиста. Сам же ж він усів в одному місті Росії. Справу Бориса Харченка слухають у Галицькому районному суді Львова. Чоловік обвинувачений за статтею про створення терористичної групи чи організації. От тільки самого негативного героя у залі суду немає. Процес триває заочно.
перебуваючи на території Луганської області, вирішив безпосередньо прийняти участь в незаконно збройному формуванні терористичної організації ЛНР з метою сприяння насильницькій зміні меж території України. Прихильник «руского міра» з Львівщини має цікаву біографію. Двічі засуджений Борис Харченко, коли його судили втретє, втік від покарання на окуповану територію. Там почав бойовий шлях в незаконних формуваннях ЛДНР. Із 14-го року встиг повоювати у підрозділах бойовиків «Призрак». Згодом був водієм відомого терориста Дрьомова, який був комендантом окупованого Стаханова. Потім перейшов у батальйон «Оплот», а піком кар'єри бойовика стало формування «Сомалі» під керівництвом терориста Гіві. Він відсидів близько 10 років в місцях позбавлення волі. І у 14-му році, коли його обвинувачували у крадіжці, і йому видали судовий припис на домашній арешт, він втік на Луганщину. Там він дуже багато встиг повоювати. Воював майже у всіх гарячих точках Донбасу, і під аеропортом він був, і під Дебальцево був. Усіма подвигами Харченко хизується на своїй сторінці в соцмережах. Там викладає відео з українськими полоненими, зняте особисто. Більше того, активно коментує допити та знущання над нашими бійцями. А тепер пригайте, тихо, пригайте. І говоріть. Хто не страчить? Це русський воїн. Ти по-русски розмовляєш? Так. Русський язик, як народний. Так. Діч. У селі Мервичі на Жовківщині досі мешкають батьки бойовика. Двері відчиняє мати, з якою Харченко досі тримає зв'язок. За її словами, у них родина військових. Чоловік росіянин. Каже, син зараз у Казані, а про його подвиги в лавах бойовиків не знає. У 2014 році. Десь в січні чи в лютому, на Різдво приїжджав в 2014 році. І він поїхав, відео можна не знати як, щоб що це його. Я в це абсолютно не вірю. То є така глупість. Я не думаю, що він проти України може воювати. Він може свою думку висказувати, то його думка, йому 42 роки. Додає, що незабаром сім'я теж планує переїхати до Росії. Односельчани бойовика говорять про нього не надто охоче. Дивно, але в селі, яке лише за 20 кілометрів від Львова, не на камеру люди зізнаються, що мають страх за свою безпеку. Ну, я знаю, що він переїхали не звітом з Казахстану чи звідти. А то, що він цього на стороні бойовиків, то я сумніваюся там. Він тут жив, коротше, така в нього біографія сумнівна. А чули, що де-то він мав сидіти щось там туди-сюди, де-то і... Чули, що він воював за бойовиків? Щось такий сушок чув. Не знаю, як можна так жити тут і воювати проти. Я плачу кожен раз, коли дивлюся, що загинув, що ще що-небудь. Кримінальне провадження на терориста завели у лютому 2016-го. Заочно Харченкові можуть присудити від 8 до 15 років позбавлення волі. Таке судочинство відбувається, коли особа переховується від слідства і суду або оголошена у міжнародний розшук. В міжнародний розшук він оголошений, оскільки така особа є дані про те, що вона перебуває на тимчасово окупованій території або на території ведення антитерористичної операції, відповідно, немає можливості його чи доставити приводом, чи належним чином повідомити про той чи інший розгляд справи, тому безпосередньо це є спеціальне судове провадження. За даними СБУ, у судах Львівщини перебуває майже десяток схожих справ стосовно людей, які взяли до рук зброю, аби воювати проти власної країни. Юрій Грун, Роман Миленький, Західнет новини. Виграти тендер через хабар. Підприємець на Львівщині намагався підкупити військовослужбовця фінансово-економічної служби однієї з військових частин. Так сподівався перемогти у тендері закупівлі інвентаря для водних видів спорту. Бізнесмен пообіцяв віддати 5% від загальної суми пропозиції, а це 960 тисяч гривень. Чоловіка затримали слідчі військової прокуратури та контррозвідки СБУ, коли він передавав вже другу частину хабара – 13 тисяч гривень і 200 доларів. Правоохоронці відстежували цю справу з листопада минулого року. Підприємство загрозили до 6 років позбавлення волі. На даний час він є затриманим, йому вже оголошено про підозру вчинення злочину, передбачено частиною 2 статті 369 Кримінального кодексу України, і завтра суд буде обирати йому запобіжний захід. На даний час він від показів відмовляється. Семирічний Дмитрик Ковбаса із Яворівщини потребує нашої допомоги. У дитини атиповий аутизм із нападами агресії. Покращити стан можуть китайські медики, але кожен курс коштує 13 тисяч доларів. Родина таких грошей не має.
Куди це ми тікаємо? А ножками, Діма. Увесь свій час мама Оксана присвячує реабілітації Дмитрика Ковбаси. Вони родом із села Поруденко на Яворівщині. У 7-річного хлопчика атиповий аутизм. Ці віришки у нас отакі. Це для того, щоб розвивати мотор. Ще донедавна дитина не могла себе контролювати, не розмовляла. Більше того, у нього ставалися напади агресії. Він кусав себе. А ще мав кісту епіфізу у мозку. Він не розумів, де він знаходиться, і не розумів, що можна, що не можна. Тобто вийти через двері, а не тобто вийти через вікно, а не через двері, це норма. От він тірявся в пространстві, він погано себе вів в транспорті, він кусався, він нападав. Тобто агресія і відсутність мови, і ми не могли, нас не було діагнозу. Після кожного такого нападу лягали у київську психіатричну лікарню. А потім батькам порадили клініку у Китаї. Вони поїхали і виявилося, що китайська медицина дозволяє частково підлікувати аутизм. Вони вколюють у певні точки препарати, яких у нас нема. І вже після першого курсу у Дмитрика щезли приступи агресії. Чим зацікавило нас те, що дивлячись виписки їхні до лікування, після лікування, киста після їхнього проведеного лікування розсмокталася. Ну, тобто то є диво, в принципі. І процес пішов, вимовляє перші слова. Дитина може сприймати і реагувати на ім'я Дмитрик, коли його мама кличе. Він же реагує, він же відзивається, він же трішечки слухає. Один курс лікування коштує 13 тисяч доларів. Треба ще щонайменше 5 таких курсів. Ми прийшли один. Курс повноцінно потрібно 5 таких курсів, тому що другий, на жаль, ми провалили за браком коштів, нам не вистачило. Дмитрику взявся помогти благодійний фонд «Місто добрих людей» з Новояворівська. Уже зібрали 140 тисяч гривень. 10 квітня є шанс знову почати курс у Китаї. Ми вже зібрали леву частину коштів. Ми запустили в Фейсбуці таку акцію. На той момент треба було 250 тисяч гривень, 100 гривень з людини. Має тато їхати 10 квітня, вже є віза, відповідь від лікарні, ну і більша частина коштів, але до 10 квітня маємо назбирати ще 145 тисяч гривень. Гроші можна перераховувати на картку мами. Деталі у Фейсбук на сторінці «Допоможіть Дмитрику заговорити». Марічка Крижанівська, Марина Молька, Юрій Герасимов, Західнет новини. У природи поганої погоди, кажуть, не буває. Але коли сніг лежить 22 березня і стовпчик термометра геть не піднімається вище нуля, мимоволі згадуються і бабаки з їхніми прогнозами ранньої весни, і водночас народні прикмети про те, що до Великодня чекати тепла не варто. А ще саме цими вихідними нас чекає перехід зимового на літній час. То коли ж нарешті будемо зустрічати справжню весну, дивіться у нашому сюжеті. Проводяємо весну, закликаємо! Зустріч весни відбудеться за будь-якої погоди. Традиційна атракція в Шевченківському гаї цього року майже по коліна в снігу. Мені напридла зима, тому що у неї не можна довго гуляти. Через мінус на дворі і засніжені галявини майже усі весняні активності перенесли в приміщення. Замість масових гулянь на свіжому повітрі – скорочена програма. В чоботах майже довкола гори із курток школярі таки водили веснянки. Організатори кажуть, такої зустрічі весни ще не пам'ятають. Ми організовували майстер-класи «Просто неба», також було ігрове дійство на галявинах. Переважно на сніг ми не попадали, а цього року через погодні умови нам довелося змінити формат свята. Свого часу ранню весну насвистіли львівські бабачихи Марусі. Після своїх прогнозів вони знову лягли у сплячку. З 10 разів львівські бабаки помилились лише 2 рази, кажуть в еколого-натуралістичному центрі. Чи здурили цьогоріч, поки що говорити зарано. Я нагадую, що ми говорили про те на стрітення, що тепло має прийти в кінці березня, через 6 тижнів. По термінах ми вкладаємося, власне, в кінець березня. Поки пухнасті синоптики сплять, у метеослужбі підтверджують, потепління очікують наступного тижня, але зовсім не суттєве. Вночі з мінусом. І ще не факт, що це останні снігопади.
тепла, ясна сонячна погода. Буде кілька днів, десь по 26 число. І в кінці місяця зміна таких погодних умов може привести до, ну, скажімо так, можливо, навіть і сніг. Якою буде погода на початку квітня, синоптики ще не беруться прогнозувати. Тільки пригадують, востаннє Львівщину рясно засипало снігом в цей час 5 років тому. Тоді погодний апокаліпсис був куди більший. Сніжило 3 п'ятниці поспіль. Віталій Кубліков, Юрій Олійник, Західне новини. Поїхали, щоб побачити Білявку. Так ніжно полярники називають Антарктиду. У четвер вранці із київського аеропорту вирушили в експедицію на Білий континент 12 її учасників. Доїзд триватиме майже тиждень, адже треба здолати 15 тисяч кілометрів. Більшість полярників – це науковці з Києва, Одеси, Харкова та Житомира. Вже вдруге в Антарктиду вирушив і львів'янин Павло Хоєцький. Лише день залишився до виїзду, а професор лісотехнічного університету проводить останню пару для студентів. Валізи ще не зібрав, втім знає, що обов'язково з собою прихопить. Ну, напевне, хороший настрій. Не знаю, що там ще можна брати в Антарктиду. Заявку в експедицію Павло Хоєцький подав ще восени. Біолог досліджуватиме морських безхребетних та великих савців. Їде в Антарктиду вже вдруге. Говорять, якщо ти побував в Антарктиді, перезимував, то ти знову захочеш або вже ніколи не захочеш бути в Антарктиді. Я знову захотів. Чому? Ну, це інший світ. Студенти професора не бачитимуть цілий рік, проте пишаються, що знайомі з таким викладачем. Це насамперед практика. Це практика, тобто теорія, але поки не побачиш, то все вживу, то я думаю, знання нічого не варті без практики. Усього в полярній експедиції 12 учасників, 9 із них на континент їдуть повторно, тож зібралась професійна команда. У кожного своя робота, розумієте? Там у метеорологів своя робота, вести непрерывні наблюдення, у геофізиків свої наблюдення. У врача, понятно, какая работа. У доктора, у повара своя работа. Помимо этой работы вот, индивидуальной, еще много работы такой общестанционной. Это дежурство, это уборки, это авралы, которые случаются. Експедиція в Антарктиду обійшлася бюджету країни у 72 мільйони гривень. Дві третини грошей вже витратили на закупівлю річного запасу їжі, палива та доставку усього цього на континент. Завдяки тендерам заощадили 15 мільйонів гривень. Їх скерують на капремонт станції Вернадського. У 90-х роках цю станцію Україні подарували британці, зберегти її надзвичайно важливо для держави. Я хотіла б зараз, як міністр освіти і науки від уряду України, підкреслити, наскільки це важливо для нас програма, для України, для її майбутнього, для того, щоб ми були повноцінним міжнародним гравцем в цілому ряді міжнародних програм, пов'язаних з кліматом, забезпеченням водою, природніми ресурсами. Упродовж року науковці досліджуватимуть озоновий шар, водний та земний світи Антарктиди. Результати та різноманітні зразки відбиратимуть для двох десятків українських науково-дослідних інститутів. Ця експедиція, пообіцяли в Антарктичному центрі, суто чоловіча, востаннє. Це остання зимівка, дивіться, запам'ятовуйте, такої більше не буде, яка складається виключно з козаків. Ми повертаємо практику гендерної рівності. На перших двох українських зимівках разом з козаками козакували козачки. І, між іншим, козакували аж нічим не згірше до чоловіків. Давали блискучі наукові результати. За тиждень полярники дістануться холодного континенту, де й залишаться на цілий рік. Ірина Панчишин, Юрій Олійник, Західнет новини. На цьому я ставлю крапку, прощаюся з вами до понеділка. Цей тиждень завершить мій колега Віталій Кубліков. А більше інформації читайте на порталі Західнет. Хай щастить! Шостий форум місцевого самоврядування. Цьогоріч говорити про міста зібралося майже 300 фахівців. Традиційно форум зібрав управлінців, експертів та фахівців місцевого самоврядування. Говорили про найважливіше для міст.
Цього року дуже актуальною є, наприклад, медична реформа, також питання агломерації, тобто це землі, це великі міста, це укрупнення територій навколо великих міст. Ну і питання об'єднання територіальних громад і бюджетне питання, тому що більше повноважень, більше фінансування, відповідно, більше відповідальності. У центрі розмови й наболіли та пошуки шляхів вирішення важливих питань для життя діяльності міст. Багатьом містам сотні мільйонів держава заборгувала пільги і субсидії. Дуже часто ми бачимо бажання перекинути на міста і зобов'язання фінансові, і інші речі. Тому місцеве самоврядування – це є фундамент, на якому можна будувати успішну державу. Чимало говорили про децентралізацію, територіальну організацію органів виконавчої влади та взаємодію між управлінцями та громадами. Реформа децентралізації – це одна із найважливіших реформ, і водночас сьогодні одна із найуспішніших в Україні. Головна її ідея – висувати щонайбільше готових рішень на рівні громади. Зараз люди у громадах можуть вирішувати, що вони хочуть від локального управління. Саме тому це важливо. Ми сьогодні казали про те, що дійсно рейтинг і рівень довіри до місцевого самоврядування зараз в країні набагато вищий навіть, чим до центральних органів влади. Але це заслуга і також і цієї реформи децентралізації. Роль місцевого самоврядування, кажуть учасники форуму, суттєво зросла в умовах децентралізації. Найголовніший меседж, який я почув, це те, що, і погоджуюсь з ним, це те, що якщо не буде працювати, наприклад, уряд місяць, так, нічого поганого не станеться. А ось якщо півдня не буде працювати місцева влада, то в місті буде колапс, тому що вони кожного дня, кожного години вирішують найважливіші проблеми з комунального господарства там, і так далі, і так далі. Всеукраїнська конференція триватиме ще у п'ятницю. Софія Трощук, Юрій Герасимов, Західнет, новини. Львів на вихідні представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Боженька розкриє всі недоліки. Незвичну для Львова прем'єру влаштують у суботу та неділю «Драма UA» та «Театр Лесі». В образах героїв тварин, що мешкають у Великому лісі, викриті будуть історичні світові персонажі, сучасні творці історії України і навіть кожен з нас. «Боженька» – п'єса про тварин, що вчить, як бути людиною. У виставі чимало аналогій з болячками сучасності. Це й дискримінація, екологічна свідомість, культ особи і навіть загроза тоталітаризму. Має дуже таку провокативну назву «Боженька». Але ми зумисно подаємо це з малої літери, аби дати зрозуміти, що ця вистава не про Бога, а про таких собі божків, які якби є в кожної людини. «Весна за життя Соломійки Шарко» – благодійний концерт під такою назвою у Палаці культури залізничників «Рокс» дадуть знані львівські зірки – балет «Життя», пікардійці Оксана Муха, Павло Табаков та скрипаль-віртуоз Олександр Божик. Вони збирають кошти на операцію 2-річної дівчинки. В неї мієлодиспластичний синдром, тож маля потребує трансплантації в Італії, а для цього потрібно зібрати 130 тисяч євро. Концерт не тільки для того, щоб просто був концерт, щоб зібрати кошти. Концерт для того, щоб і далі розповісти голосами тих відомих виконавців, що є така потреба. До Дня театру львівський театр «Ляльок» готує прем'єру «Таємниця лісовичка». Це історія про дівчинку, що губиться у лісі і потрапляє до двох братів-лісовичків – злого і доброго. Основна інтрига – на чий бік вона пристане. Цієї неділі три прем'єрні покази, які спробують пояснити і малечі, і батькам цінності життя. Схибивши один раз в чомусь маленькому, щось маленьке тягне за собою ланцюжок більшого, більшого, більшого. І коли людина іноді починає це усвідомлювати, раптом стає пізно, бо виправити вже щось. Щось сталося непоправне. Так от, аби цього непоправного не сталося. Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників. Хочеш індивідуальний варіант комп'ютера? Тобі в UBC. Збірка системних блоків під замовлення. Від офісного до потужного геймерського. UBC. Зелена 11. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю.
Вивільнити силу. 13-разова чемпіонка світу з бойових мистецтв львів'янка Олена Овчинникова готує тіло і думки до нового поєдинку. 6 квітня вона вийде на ринг проти нідерландки Деніс Кільхольц. Цей бій із ММА влаштує американська організація Bellator. Суперниці кинуть виклик одна одній на арені Будапешта. 13 поясів за останнє десятиріччя. Олена Овчинникова фотографується зі своїми трофеями, аби оновити спортивне портфоліо. До речі, організація Bellator активно моніторить бійців у соцмережах, щоб визначити, наскільки вони популярні серед глядачів. Чи зможе їхній поєдинок зібрати публіку? Наприклад, є бійці, в яких дуже мало друзів і в соцмережах. І це, знову ж таки, вже не є дуже цікаво. Тобто можуть не підписати такого? Буває і таке. Невдовзі мисливиця з'їдеться на рингу із 28-річною представницею Нідерландів Деніс Кільхольц на прізвисько Міс Динаміт. Суперниця – новачок в ММА. Однак за плечима має аж близько сотні поєдинків з кікбоксингу і є чемпіонкою Bellator у цьому розділі. До того ж володіє чорним поясом із дзюдо. Дехто каже, вона має там пару боїв з ММА, вона не має досвіду. Але не факт, що в ММА взагалі переходять в боротьбу. Буває таке, що навіть до боротьби не доходить. В неї такий стиль бою, вона постійно давить вперед. Тобто вона так ломова, постійно вперед і досить сильні потужні удари і дуже серійні. Олена готується до дуелі вже півтора місяці. Спершу робила акцент на фізичний аспект, тепер наголос на техніці і тактиці. В боротьбі ми готові до всього і в стійці теж. Тому що в стійці вона маленька, вона так званий маленький танк. Вона в стійці буде лізти прямо, буде сильно, буде така жорсткий бій, дуже жорсткий бій. Тому що я думаю, що бій не буде всі раунди, які положено. Тобто я думаю, що бій закінчиться швидше, достроково. Тренер-спортсменки каже, це чи не вперше Овчинникова зустрінеться із опоненткою, яка досвідченіша за неї за кількістю боїв. Напевно, перший раз ми виступаємо в ролі андердога, тобто людини, спортсмена, який буде вже не фаворитом в цьому поєдинку. Це, напевно, трошки психологічно буде легше, ніж перед тим було. І сподіваємося, що все буде хорошо. Дуель відбудеться у сусідній Угорщині, тож Олена сподівається на численну і теплу підтримку. Марічка Кулачковська, Володимир Квятковський, Західнет новини. Готові відшалити. У п'ятницю стартує четвертий тур ватерпольної суперліги. Квартет чоловічих команд мірятиметься силами у Маріуполі. Львівське «Динамо» у першій дуелі зустрінеться із господарями майданчика. Поєдинок розпочнеться о 7:00 вечора. Далі підопічні Олексія Шведова спробують потопити суперників із ХПІ, а у неділю на львівських ватерполістів чекає двобій із головними опонентами – чинними чемпіонами України – збірною Харківської області. Запекле протистояння стартує о 9:30. Зараз динамівці очолюють турнірну таблицю, випереджаючи харків'ян на 3 очки. Такі наразі справи. Гараздів вам. Побачимось. Нарешті знайшла свою аптеку. 3i називається. Завжди є те, що треба, і головне – якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж. Екодім на Стрийській. Сучасне планування, енергоефективні технології, гарантія якості матеріалів та законності угод, формування чесної ціни без прихованих платежів. Експерт з будівництва. Екодім. 247 0007.